Всім привіт, з вами знову український Рокс. Я придумав зробити насправді держави. Він був десь такий. Оце зветься Дезабе. Зачекайте, що ж не... Я зрозумів. Це повинно виглядати отак. І риби крапи. Ще держаби готов. Летить він якось дивно. Ну, нічого страшного. Летить вперед. Летить. Ну і добре. Це якась ракета. А я можу ще показати військові держави. А ні, він не летить. Не покажу. Як я бачу, він хоче летіти. Летіть він. Ну, хоче летіти. Летіть не вперед, а вверх. Ну, в 2D ще направо. Thank you.
А я можу показати такий держави, який передвигається дивно. А, він на місці. О, це краще. На чому в мене все. Всім до зустрічі.